зеленіють по садочку черешні та вишні. Як і перша виходила, Катерина вийшла. Є на світі доля! А хто її знає? Є на світі воля! Що москалі? Де москалі? Де москалі? Що ти? Схаменися! Де москалі лебедик? Де москалі лебедик? Так вон! Подивися! Батька й не бачу. Мати отцура. Кохайтеся, чорнобривів, та не з москалями, бо москалі чужі люди, знущаються вами.